одна людина, але на її рахунку понад 1000 врятованих життів. Це Антон із позивним «Папай». Він із Ірпеня. І він – волонтер. Якщо люди були на ношах, ми в 4 брали ці ноші і переносили людей ось так по цим дошкам. Когось на ношах, а когось на власних плечах. Так, 38-річний Антон разом із іншими волонтерами переносили людей через підірваний міст у Ірпені, коли місто намагалися захопити росіяни. Коли не було такого помосту гарного, то ніхто не запитував. Поклали, 2-3 людини допомогли. На плечі на себе взяли і перенесли. На тій стороні посадили в колясочку і поїхали далі. У тих, хто маломобільні, скажімо так, у них було більше претензій, бо вони могли, скажімо так, посперечатись, ой, а куди ми їдемо, а що там буде, а я не знаю. Намагались пояснити, що не хвилюйтесь. Найкращі клієнти, якщо можна так висловитись, були люди, які лежачі, вони не задавали особливих питань, і ми знали, що їм в Києві буде значно краще, ніж бути під обстрілами в Ірпені. Ось так виглядає зараз переправа на через річку Ірпінь. Ось така вона зараз дорога життя. Після початку повномасштабного вторгнення росіян Антон евакуював з Ірпеня сім'ю та рідних, а сам повернувся до міста і почав шукати спосіб допомогти. Я зв'язався з штабом, кажу, чим можу допомогти. У мене є, був в Ірпені, залишився транспорт, залишився запас палива. Ну і тоді дівчата сказали, що давайте будете вивозити людей. Так, на наступний день, з 9 числа, я вже був в Ірпені. Перші дні взагалі ми їздили просто на автомобілі по місту, і людей, яких бачили, да, ми майже так виїжджаєте, виїжджаємо. Все, сідаємо в машину, поїхали. Так, забираємо людей. Макс, направо! Вже за кілька виїздів телефон Папая розривався від дзвінків. Люди просили евакуювати рідних із гарячої точки. Звернули із Аргентини, Канада, Польща. Незнайомі номери телефонують. Будь ласка, вивезіть моїх там батько, маму, сестру. Приїжджаєш, поїхали. Не хочу, я не поїду. Всі телефонують, вмовте їх, будь ласка, заберіть. Інколи хтось казав, перелізьте через забор. Зламайте забор, вдягніть на них наручники, зламайте руку, ногу, але вивезіть. Я, ну, звісно, таких речей робити не можна. ЖК «Фортуна» вторая. Ну, так от ходимо по вулицям, збираємо людей, желаючим виїхати. Реально просто хочеться упрашувати людей на виїзд. І хоч Ірпінь активно обстрілювали росіяни, багато мешканців діяли за принципом «не поїду з дому, поки в двір не прилетить». Перший день приїхав в цей комплекс, людей було дуже багато. Перше, я сказав, що нікуди не поїдемо. Взагалі, нас все влаштовує, ми готуємо собі їсти, їжа є, все є. Вони вважали в безпеці, вони відчували себе достатньо безпечно, що їм буде. Хоча насправді окупаційні війська були звідси метрів 500, вже був наступний комплекс вже був окупований. Я кажу, я приїду на наступний день. Якщо буде хтось бажаючий, виходьте, я вас вивезу. Після цього на наступний день я приїжджаю. Майже в цьому комплексі залишилось буквально кілька сімей, тому що вночі був прильот і всі вже пішли пішки. Жителям цього будинку пощастило. Після прильоту російської міни ніхто не постраждав. Проте багато людей, що боялися залишити дім і втратити майно, втратили набагато більше – життя. Перший день я приїхав, ніхто не їде, другий – ніхто не їде. На третій день приїхали і сказали, що треба вивозити вантаж 200.
Папай намагався вмовляти людей евакуюватися, однак в якийсь момент просто перестав, бо це забирало дорогоцінний час. Волонтерів кількість була обмежена, і ми не могли всіх збирати. Тому собі відповідно, якщо на одній адресі ти затримуєшся, витрачаєш цей час, витрачаючи час на когось вмовляння, я, можливо, когось не вивезу, кому потрібна буде ця допомога. А можливо, хтось і буде поранений. Щоб врятувати людей, Антону доводилося заїжджати в райони міста, де базувалися російські військові. Цього дому ми забирали людей, і машина стояла тут, і зверху виїхала на нас БМП, зупинилась, тут було повертіло. Ми думали, зараз почне стріляти, але все минулося, вони його повернули і поїхали в сторону парку Центрального. А десь хвилин за 10, коли ми збирали бабусю, то почав стріляти снайпер. Ми вийшли з білими прапорцями, швидесенько завантажили стареньких і виїхали. Це дід Коля. Саме його разом із дружиною з інвалідністю Папай вивозив з Ірпеня під прицільним вогнем росіян. Ну, страшно взагалі, неприємно було, коли стріляли в тебе. Да? Пару вистрілів було. Коляску потеряли. Я в тапочках, от так. Що касається волонтерів, то молодці. Отлично. Волонтерство – це завжди гра в рулетку, на кону якої – життя. Бо в тебе немає зброї, броньованого авто чи навіть бронежилета. А евакуаційні машини для росіян не більше, ніж мішені. Їм все одно, що там везуть жінок, стареньких чи дітей. Так було і в Ірпені. Я собі виставляв такий момент, що коли я завантажився, 5-7 хвилин, я маю вже бути на мосту. Тоді я вже можу з мосту від'їжджаю. Тоді вже дивлюсь наступні адреси, куди, де, кого треба забрати, дивлячись кількості людей. Я собі так виставляв, я займав себе більше, мабуть, мозок якимись логістичними питаннями, аби не відволікатись на обстріли. Якось так трапляло, що я виїхав з мосту і я бачу в дзеркало, що були прильоти. У цій цивільній машині Антон вивіз із Бучі та Ірпеня сотні людей. Люди сідали спереду, сідали ззаду, в будку. Там люди, колесні диски, на яких ми зробили невеликий помост деревинний. Там люди сідали і ще залишалось місце для речей або для тих людей, які їздили, були на колясці, або тих, кого треба було на ношах вивозити. На автобусі понад десяток слідів від куль. Одна із них влучила в Папая. Ось на цьому перехресті нас обстріляли. Приблизно вогонь десь вівся ось звідси. І от майже як зараз ми вивертали сюди, і от майже як ця машина стояв бус. І ми трішечки не вписались в цей поворот і застрягли отак от перед бусом. Ну, в мене куля поцілила з поясниці, пройшла весь малий таз, вийшла з бідра і застряла в голову. А моєму пасажиру він сказав, що десь по тулубу, тобто або печінка, ну, він почав втрачати голову. Потім ми повернулися до моєї автомобіля, ліва нога в мене не могла працювати, ми помінялись. Він сів за кермо, він почав, ну, і почав нас вивозити. Десь за переїздом вже він почав дуже сильно втрачати свідомість. Тоді вже я, вже функціонуючи ногою, притиснув газ, взяв на себе кермо. І так ми доїхали до центру Ірпеня. Я побачив перехожого чоловіка, зупинив машину і сказав, щоб він нас довіз до мосту. Перехожий дивом довіз постраждалих до мосту і передав їх медикам. Саме цю кулю лікарі витягнули з моєї ноги. 5.45 автомат Калашников. Відчуття, то, що тебе підстрелили, ну, насправді ти тільки відчуваєш, що все. Щось не працює. Це так
і все. І не працюю, відчуваю, що не працює нога. Ну, це в моєму випадку. Болі Папай не пам'ятає. Каже, лиш думав, як довести до медиків пораненого пасажира. На щастя, обох чоловіків і лікарів рятували. Антон застряг у лікарні не цілий місяць. Через те, що куля пройшла дуже велику відстань в організмі, то лікарі хотіли, щоб не було сепсису. Дуже довго чекали, з дренажем ходив, щоб вся гидота, яка могла накопичити, щоб вона вийшла. Місяць в лікарні, досі вже пройшло 3 місяці. Нога пошкоджено ахіллесове сплетіння. І я кожен день постійно відчуваю ногу. Інколи болить, десь можна не обмежена рухливість, не можу присісти. Ну так. Навіть після поранення Антон продовжує займатися волонтерством. Зараз він розвозить гуманітарні вантажі. Героєм себе не вважає. Каже, робив те, що мусив. Той час я намагався бути максимально ефективним там, де я міг це зробити. Волонтер є в кожному. Лілія Налягака, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.